Стривай. Ось тобі вода. От. А ось чоловік. От. Як чоловік іде до води і топиться, то хоч не хоч, а він іде, втямь це собі. А як вода піде до нього і втопить його, то він не топиться, а тоне. Значиться, хто в своїй смерті не завинив, той і життя собі не вкорочує. Другий. Воно так по закону? Перший. Еге, ще пак по закону, що в слідчого руці. Другий. Хочеш правду знати? Не була б вона вельможна пані, то й не ховали б її по-християнськи, ще серед інших християн. Перший. Тим той ба, прикро та й дуже, що теє панство має на цім світі більше прав топитись та вішатись, чим просто християни. Дай-но мені лопату. Нема шляхти стародавнішої загородників, грабарів та могильників, їх ремество самого Адама. Другий. А він хіба ж був пан? Перший. Він перший у світі носив заліза. Другий. Ет, ти й скажеш. Сторінка 162. Перший. Ба, ти хто, поганин чи що? А як ти тямиш святе письмо? У святому письмі вмовиться, Адам копав. Чим би він копав без заліза? Я тобі загадаю ще ось яку загадку. Як не вгадаєш, то хоч і сповідайся, та й другий. Ну, перший. Хто будує міцніше? За муляра, корабельника чи тесляра? Другий. Той, що ставить шибениці, бо його будівля переживе тисячу пожильців. Перший. Красно сказано, Далебі, шибениця – добра річ. А кому вона добра? Тим добра, хто чинить зле. А ти зле вчинив, сказавши, що шибениця міцніша за церкву. Значиться, шибениця тобі добра. Попробуй, ну, ще раз. Ну, другий. Хто будує міцніше за муляра, корабельника чи тесляра? Перший. Ну, скажи та й ходи здоров. Другий. А от і скажу. Перший. Ну, бо. Сторінка 163. Другий. Хай йому біс, не знаю. Входять здаля Гамлет і Горацію. Перший. Годі, не надсаджуй собі мозку, бо як ти осла не бий, а він швидше не побіжить. А коли тобі ще раз згадаю, то таке, от кажи, гробоко, хата його роботи дотягне до страшного суду. Ну, рипнись-но до Йогана та розжись мені на кварту. Другий штукар виходить, перший штукар копає й співає. Коли я з молоду кохав, то я кохав душею, і втіхи, ох, більшої, ох, не знав, ох, чим любитись із нею. Гамлет. Чи цей дядько не почуває, що робить, коли співає, копаючи могилу? Горацію. Звичка виробила в ньому нечутливість. Гамлет. Мабуть, що так. Тільки нетрудженій руці всюди кольгу. Перший співає. А старість гульк підстерегла, вхопила в пазур лютий і в далекий край мене завезла, звідкіль не повернути. Викидає череп. Сторінка 164. Гамлет. Цей череп мав колись язик і міг співати, а той мугер
Жбурляє його, мов би, то щелепа Каїнова, найпершого вбивці. Це могла б бути головешка державного мудреця, якого цей кеп тепер перемудрив, такого дойди, що обкрутив би круг пальця самого Господа Бога. Хіба ні, Горацьо? Може, і так, пане мій? Або гречного придворця, що вмів казати: «Добрий день, ясний пане, як живете можете, вельможний пане?» Або ж пана такого-то, що вихваляв коня панові такому-то, сподіваючись вициганити його. Хіба ж ні, Горацьо? А то ж, пане мій, Гамлет, мабуть, що так. А тепер пані черва панує в цій голові. Щелепа відпала, а потім й цю. Чи варт було плекати ці кості, що врешті тільки й годяться грати в кості? Аж мої ломить на думку про це. Сторінка 165. Перший штукар співає: «Мотикай заступ, глибше рий, ще й саван тра доткати. Ох, в труні міцній, в землі сирій, готова гостю хата!» Викидає ще один череп Гамлет. От ще один. Ну чого б йому не бути черепом якого-небудь правника? Де ж його каверзи тепер, його тези, висновки, заковики, викрути та виверти? Як він терпить, щоб той бевсь стукав його в лоб брудною лопатою і не позове його до суду за образу чину? А може цей чолов'яга був свого часу перекупцем земель, за поміч у всяких запродажних застав, пень, подвійних забезпек, угод та визискних? Невже втім зиск його визискних, вигода його угод, щоб безцінний його черепок набити безцінним же багном? Хіба всі ті його забезпеки, навіть подвійні, забезпечили йому хоч такий шмат землі, що його пара найдовших кріпостей покриє? Купа всіх його актів на землю навряд чи вміститься в цій шуфляді, теж чи хоч вона належить її власникові, а? Горацьо: ані трохи, мій пане Гамлет, адже пергамент роблять з баранячої шкури. Сторінка 166. Горацьо: а вже ж, мій пане, та ще стилячої, Гамлет. То значить, барани телята ті, що покладаються на пергамент. Я поговорю з цим дядьком. Чия це могила, ей? Перший штукар: моя, пане, співає. Ох, в труні міцній, в землі сирій, готова гостю хата. Гамлет: по-моєму, таки твоя, бо ти в ній крутишся. Перший: ви як не крутіться круг неї, а все вона не ваша. А мене хоч і не скрутило, та однак вона моя. Гамлет: крути та не перекрути, як же вона твоя, коли вона на мертвого, а не на живого? Ти бачу чистий, крутій. Перший: крутійство викрутиться, пане, з мене круто на вас поверне. Гамлет: на якого чоловіка ти купаєш? Перший: ні на якого, пане. Сторінка 167. Гамлет: так на яку жінку? Перший: ні на яку теж, Гамлет. Кого ж тут поховають? Перший: те, що було жінкою, пане, але царство їй небесне померло. Гамлет: ич, який меткий могир,
З ним треба розмовляти уважно, а то двозначність погубить душі наші. Їй-богу, Горацію, 3 роки я вже помічаю, наш вік став такий прудкий, що мужик раз у раз носаком ступає на 5-ту царедворцю та все на мозолі. А давно ти людям ями копаєш, перший? З усіх днів у році я почав це того дня, коли покійний король наш Гамлет поборов Фортінбраса, Гамлет. А коли це було? Перший. Самі не знаєте, кожен дурень зна. Того ж таки дня народився молодий Гамлет, той, що з'їхав ниньки з глузду, та й поїхав не своєї охоти в Англію. Сторінка 168. Гамлет. Ти ба? А чого він поїхав в Англію? Перший. А того, що з'їхав з глузду, там його вправлять, а як і не вправлять, невелике лихо. Гамлет. Чому? Перший. Там того й не помітять, там усі безглузді, як і він. Гамлет. Чого ж він з божеволі? Перший. Дуже дивно, кажуть. Гамлет. Як так дивно? Перший. А так, що стратив розум. Гамлет. На якому ґрунті? Перший. На нашому, на данському. Я 30 літ і хлопцем, і майстрем у ньому копаюсь. Гамлет. Скільки часу пролежить людина в землі, доки згниє? Сторінка 169. Перший. Далепі, як не згниє ще перед смертю, нам тепер щодень Божий трапляються такі пранцюваті мерці, що ледве дотягують до погребу. То він про Гамлет. Чом же той довше? Перший. Того, пане, що його ремесло так вичинило йому шкуру, що вона довгий час не пропускає воду. Вода, бо найбільше гноїть ті ваші сучого сина трупу. Ось вам череп. Цей черепок пролежав у землі 23 роки. Гамлет. А чий він? Перший. Одного йолопа, ще й сучого сина. Чий би ви подумали він? Гамлет. Не знаю. Перший. Чума на голову тому шахраю. Раз він був, вилив мені на тім'я пляшку Ренського. Оцей саме череп, пане, належав Йорику, королівському блазню. Гамлет. Цей? Сторінка 170. Перший. Цей самісінький. Гамлет. Дай гляну. Бере череп. Гай-гай, бідний Йорику. Я знав його, Горацію. Мастак на невгавні жарти. Причудовий химерник. 1000 разів носив мене на спині, а тепер як бридко мені це згадати. Аж нудить у горлі. Ось тут були губи, які я не знаю вже й скільки разів цілував. Де твої штуки тепер? Твої вибрики, твої пісеньки, вихори твоїх веселощів, від яких уся густина лягала з реготу. І нічого тепер нема в тебе, щоб поглозувати свого власного скалозубства. Геть розпалися щелепи, заберись, ну, спочивальну до ясної пані і скажи їй, що хай кладе вона на себе фарби в палець шаром, однак її личко стане таким, як у тебе. Попосміши її цим, будь ласкав, Горацію, скажи мені одне, Горацію, що, мій пане? Гамлет, по-твоєму, й Олександр мав такий вигляд у землі, Горацію, такий самий, Гамлет, і так само пахнув? Фе, кидає череп. Сторінка
171. Гораціо. А вже ж, пане мій, Гамлет, на яку ницю потребу ми здались, Гораціо? Хіба не можна уявно простежити благородний прах Олександра аж доти, доки він дійде до чопа в барелі, Гораціо? Так міркувати – це вже занадто диковинно, Гамлет, аніскільки. Тільки слідкувати за ним з достатньою скромністю, і правдоподібність сама туди доведе. Наприклад, так. Олександр умер. Олександра поховано. Олександр повернувся в прах. Прах, порох, земля. З землі копають глину. Чим би тією глиною, на яку він обернувся, не замазати затичку в барелі пива? Всевладний Цезар вмер і спорохнів, і за маскою став проти вітрів. Той порох, що на світ нагонив страх, тепер латає діри по хатах. Відійдім, сюди бо йде король. Входить священник, несуть тіло Офелії, слідом Лаерт та інші, король, королева тощо. З ним королева, двір, кого ж ховають? Ще й по обряду куцому, знать той, кого несуть, шаленою рукою урвав собі життя. Хтось із вельможних, укриймось, поглядім, відходить спільно з Гораціо. Сторінка 172. Лаерт. Яка відправа ще? Гамлет. Це бач, Лаерт, шляхетний молодик. Лаерт. Яка відправа ще? Священник. Стрій похоронний ми здійснили в межах дозволених. Непевна в неї смерть. Коли б високий наказ не здолав статуту, лежати б їй в неосвяченій землі до судних сурм. Не квіти й молитви, череп'я й цеглу кидано б на неї. А їй вінки, як нареченій дано, дівоче квітчення, погребний дзвін і проводи, Лаерт. І все вже виконано, священник, все, що можна. Ми б осквернили службу поминальну. Спускайте в яму. Хай з гожого, незайманого тіла зростуть фіалки. Знай, безсердний попе, творця восхвалить в янголах сестра, як ти завиєш в пеклі. Сторінка 173. Гамлет. Що? Офелія? Королева. Прощай, дитину, квіти квітці, розкидаючи квітки. Гадала я тебе за сином мати, жадала я, моя пригарна доню, сама тобі квітчати шлюбне ліжко, а не труну, Лаерт. О, тричі 30 лих, бодай побили б голову трекляту, що так злочинно в тебе відняла високий розум. Ще не сипте землю, сестру обняти дайте ще хоч раз, стрибає в могилу. Тепер засипте і живого, і мертву, громадьте гору в цій рівнині, вищу, над Пеліон старий, над хмарне чоло Олімпа синього. Гамлет виступаючи. Хто той,
Чий смуток так пишно промовля? Чия журба волає до світил, спиняє рух, щоб чули чудом вражені? Я Гамлет, я данець, тут стрибає в могилу Лаерт, віддай же чорту душу. Сторінка 174. Гамлет. Негоже молишся, бореться з ним. Будь ласка, пальці геть з мого горла. Дарма, що я не жовчний, не безтямний, але в мені є щось таке страшне, що розумніш остерегтись. Геть руки, король. Ей, розчепіть їх, королева. Гамлете, мій сину, усі, панове, Гораціо, пане мій, вгамуйтесь. Почет розводить їх, і вони виходять з могили. Гамлет. Ні, ладен з ним я битися за це, аж доки не склеплю навік повіки. Королева. За що, мій сину? Гамлет. Я любив Офелію. Я так її любив, що й 40 000 братів, з'єднавши всю свою любов, мою не здужали. На що ти здатен для неї? Сторінка 175. Король. Він Лаерте божевільний. Королева. На Бога, не дражніть його. Гамлет. До 100 бісів. Кажи, на що ти годен? На плач? На бій? На голод? На тортури? Чи пити оцет? З'їсти крокодила? Я теж. Прийшов ти скиглити сюди? Мені навстид їй скочити в могилу? Живцем ти з нею закопайсь? Я теж. Базікаєш про гори? Хай навернуть на нас мільйони десятин, щоб насип зайнявсь верхів'ям об вогнену сферу, щоб оса бородавку здалась. Гені, хоч просторікуєш ти красно, я гримну ще красніш. Королева, це чистий безум. З годину помордує так його, і вмить терплячий, наче та голубка, що вивела малята золоті, його повиє спокій. Гамлет, пане, чуйте, з якого глузду ви лихий на мене. Я вас любив завжди, а ні до чого. Хай там вергає гори Геркулес, а кіт собі не вчить, а бреше. Пес виходить. Сторінка 176. Король. Гораціо, пильнуй його, будь ласка. Гораціо виходить. Лаерту. Терпи розмову, не забудь вчорашню. Ми справі хід дамо. Гертрудо, Люба, хай сина вашого оточить догляд. Могилі цій надгробок буде теплий, година миру прийде і до нас. Чекати нам уже недовгий час. Виходить. Сцена друга. Палата в замку. Входять Гамлет і Гораціо. Гамлет. Оце і все. Тепер дозволь про інше. Ти всі обставини запам'ятав, Гораціо. Запам'ятав, мій принце, Гамлет. Я в серці відчував якусь борню, що не давала спать мені. Здавалось, я в дибах, мов бунтар, лежу. І раптом хвала раптовості, бо неубачність стає в пригоді часом нам, коли глибокий задум гине. Це доводить, що божество вінчає справу нашу. Сторінка 177. Гамлет. Виходжу я з каюти, в морськім плащі наопаш, в темноті, навпомацки, шукаю їх, знаходжу, намацую пакет і з ним вертаю до себе. Страх
забуде всі подобства. І вкравши, я зухвало розпечатав високий розказ. Там я вздрів Горацію, о, підлість царська, грізне повеління, начинене препишними словами про Данії, ще й Англії добробут, якому так моя персона грозить, що по прочитанні, без зволікань, не давши навіть нагострить сокиру, вмить стяли б голову мені. Горацю, невже, Гамлет, ось ті листи? Проглянь їх на дозвіллі. Чи хочеш знати, що я вчинив тоді? Горацю, скажіть ласкаво. Опутаний підлотою так нагло, перш ніж здолав настроїти я мозок на тоншу гру, я сів, надумав розказ, новий і красним написав письмом. Колись я сам, як і вельможі наші, вважав краснопис за негожу річ і намагавсь забути цю науку, а тут вона мені в прислузі й стала. Чи хочеш знати, що я написав? Сторінка 178. Горацю. Так, любий пане, Гамлет. Вручисту волю данця короля. Понеже нам, англієць вірний данник, понеже мусить приязнь двох держав цвісти, мов пальми цвіт. Понеже мир, ми, вбравши у вінок з пшениці, прагнем поставити на варті наших дружб. І сила ще крутих, як лій понеже. Хай вбачивши і втямивши послання, без довгих чи коротких міркувань, він посланців піддасть негайній страті, не давши й помолитись. Горацю, а печать? Гамлет, ба, навіть в цьому небо помогло. Була б в мене батькова печатка, взірець печаті данської держави. Я склав свій лист, як той, і підписав. Печать притиснув і поклав на місце, мов немовля, що підмінили ельфи. На другий день був бій морський, про решту вже знаєш ти. Горацьо. А Гільденстерн і Розенкранц пливуть. Сторінка 179. Гамлет. Що ж, справа ця припала їм до серця. Вони мені сумління не гнітять. Їх гибель виплила стручань їх власних. Дрібним створінням небезпечно пертись між два розлючені меткі мечі противників могутніх. Горацьо, ну й король. Гамлет, хіба зміркуйте, не моя повинність тому, хто батька вбив, спаблюжив матір, прокравсь на трон, хоч волено мене, закинув утку на моє життя з таким лукавством? Невисока правда цією ось рукою заплатити. Чи не прокляття дати тій болячці нас почумити всіх? Горацьо, він скоро з Англії почує сам, чим закінчилась витівка його. Гамлет, так, скоро вже. Але цей термін мій, життя людське, сказати раз і вже. Мене смутить одне, Горацьо добрий, що я з Лаертом позабув себе. В моїй біді вбачаю я портрет його біди. Я мушу з ним миритись. Шкода, що він так в горі хизувався, що я оскаженів. Сторінка 180.
Горацьо, тс, йдуть сюди. Входить Осрік. Осрік, вітаю вашу ясність з поворотом до Данії. Гамлет, уклінно, пане, дякую. До Горацьо, ти знаєш комара цього? Горацьо до Гамлета, ні, пане мій. Гамлет до Горацьо, твоє втім спасіння, бо знати його – велика вада. В нього багато земель, ще й родючих, хай скотина панує. Це грак, але, як я сказав, він посідає силу боліт. Осрік, коханий пане, коли б ваша ясність були не вельми зайняті, я б повістив вам дещо від імені його величності. Гамлет, я сприйму ваше дещо, добродію, з усією пильністю душі, а брилик носіть там, куди його призначено, на голові. Сторінка 181. Осрік. Дяка вашій величності, тут вельми душно. Гамлет. Та що ви, дуже зимно, вітер з півночі. Осрік. Дійсно, ясний пане, достатньо холодно. Гамлет. А як на мене і на мою комплекцію, так і душно, і жарко, і парко. Осрік. Надзвичайно, вельможний пане, так парко аж вже й не знаю як. Але, ясний пане, його величність веліли мені ознайомити вас, що вони поставили великий заклад на вашу ясність. Річ, пане, в тім. Гамлет, будьте ласкаві, не забувайте, змушую його надягти шапку. Осрік. Ні, слово честі, коханий пане, мені так зручніше, слово честі. До двору, пане, нещодавно повернувся пан Лаерт. Це, запевняю вас, людина цілковито благородна, сповнена привизначних чеснот, вельми приємної поведенції і дуже поважної показності. Дійсно, кажучи про нього, зворушливо, він являє мапу або календар шляхетства, так що ви знайдете в ньому безкрає поле гідностей, много бажаних дворянину. Сторінка 182. Гамлет. Добродію. Його характеристика не зазнала в ваших устах ніякої шкоди. Хоч, на мою гадку, розподіляючи його прикмети інвентарно, арифметика пам'яті спутала б лік, та й при тім довелось би їй змилити з курсу з огляду на його бистрий хід. Але щоб істину не збавити хвалою, я вважаю його за душу великої цінності, а його обдарованість за таку коштовну й рідкісну, що, мовлячи правдивим складом, його подобу явить нам лише його дзеркало. А хто бажав би наслідувати йому, буде його тінню, не більш. Осрік. Ваша ясність, кажуть про нього безпомильно. Гамлет. Але стосовно чого, добродію? Чого ради ми повиваємо поіменованого пана нашим грубим диханням? Осрік. Пане Горацьо, невже ви не розумієте вашої мови в інших устах? Гай-гай, добродію, треба розуміти. Гамлет. Що означає іменування цього пана? Осрік. Лаерта.
Сторінка 183. Гораціо до Гамлета. В його гамані вже порожньо. Всі золоті слова вже вийшли. Гамлет. Його добродію, Осрік. Мені відомо, що ви не без знання, Гамлет. Хотілося би мені, щоб вам було це відомо. Втім, слово честі. Коли вам і відомо, мені мало з того втіхи. Отже, добродію, Осрік, ви не без знання, якою досконалістю славиться пан Лаерт, Гамлет. Не важусь признати це, бо перш треба порівнятися з ним у досконалості. Пізнаєш кого-небудь, пізнаючи самого себе? Осрік, я маю на увазі, пане, його зброю. Такий іде поголос, що в цьому вмінні він незрівнянний, Гамлет. Яку ж він воліє зброю? Осрік, рапіру та кинджал. Гамлет, дві зброї, і обидві він воліє. Ну і що? Сторінка 184. Осрік. Король, пане, заклався на 6 берберських коней, проти чого він заставив, як мені відомо, 6 французьких рапір та запоясників з усім справунком. Троє з тих шор, слово честі, вельми витонченого смаку, пригарно добрані до держаків, надзвичайно оздоблені шори, ще й вельми майстерної химерності. Гамлет. Що зовете ви шорами, Гораціо до Гамлета? Так я й знав, що вам доведеться заглянути в коментарі. Осрік. Шори, пане, це через плічники. Гамлет. Такий вираз пасував би до гармат, якби ми носили їх при боці. Хай поки що, взявши вашу мову в шори, це будуть через плічники. Але далі. 6 берберських коней проти 6 французьких мечів з усією справою. В тім числі 3 майстерної химерності шор. Це французький заклад проти данського. Про що ж той заклад? То пак по-вашому застава. Осрік. Король, пане, заклавсь, пане, що на 12 випадів між вами і ним він не випередить вас більше, як на 3 удари. Він ставить 12 проти 9. І могло б бути упоряджено негайне змагання, в разі б ваша ясність зболили відмовити. Сторінка 185. Гамлет. А як я й відмовлю? Ні. Осрік. Я маю на увазі, ясний пане, вашу згоду на протиставлення вашої персони в змаганні. Гамлет. Пане, я гулятиму в цій палаті, як знає чи не знає його величність. Це мій час відпочинку. Хай принесуть рапіри. І якщо той пан бажає, а король не передумав, то я виграю для нього. Як ні, то я здобуду тільки ганьбу та зайві удари. Осрік. І я можу переказати точно так? Гамлет. В таким дусі, добродію, прикрасивши, звісно, на ваш смак. Осрік, ручусь за мою відданість вашій ясності. Гамлет, ваш. Осрік виходить. Добре робить, що сам за себе ручиться.
ніхто на це йому руку не позичить. Сторінка 186. Гораціо. Побігло чаря скарлупкою на чубку. Гамлет. Він лицявся ще до маминої цицьки перед тим, як її посати. Отак він та вся його зграя, що їх, знаю, шанує наш мерзенний вік, перейняли тільки тон та маніри часу. Мов якесь шумовиння, плавають вони поверх і наївності, і досвіду людської думки, а дмухни на них спроби ради, і бульбашки луснуть. Входить вельможа. Вельможа, пане мій, його величність вітав вас через молодого осріка, і той переказав, що ви його ждете в цій залі. Король шле мене узнати, чи ви будете ласкаві змагатися з Лаертом, чи волієте це відкласти. Гамлет, я твердий у своїх намірах, а вони збіглися з бажанням короля. Як він жадає, то я готовий, тепер чи згодом, аби я був у такій змозі, як тепер. Вельможа. Король і королева й двір надійдуть зараз. Гамлет. У добрий час. Вельможа. Королева бажає, щоб ви перед змаганням гречно повелися з Лаертом. Сторінка 187. Гамлет. Порада в неї добра. Вельможа виходить. Гораціо. Ви програєте заклад, мій пане. Гамлет. Не думаю. Відколи він поїхав у Францію, я постійно вправлявся. При зайвих очках я виграю. Але тобі й не уявити, як мені важко тут, на серці. Ет, не біда. Гораціо. Ні, любий пане мій, Гамлет, це просто дурощі. Нібито якесь перечуття, що жінку може і збентежило. Гораціо. Як вашій душі чогось не хочеться, Гамлет, пусте, нам чхати на віщування, і горобець не впаде безпевного на те провидіння. Коли станеться тепер, то не згодом, коли не згодом, то тепер, а як не тепер, то однак коли-небудь. Готовність і все. Ніхто не знає свого часу, так що воно значить відійти своєчасно, будь що будь. Входять король, королева, Лаерт, цередворці, осрік, слуги з рапірами та рукавицями, носять стіл та кухлі вина на нім. Сторінка 188. Король. Ходи сюди, мій Гамлете, і візьми від мене руку цю, кладе Лаертову руку в Гамлетову. Гамлет, даруйте, пане, я образив вас, а ви пробачте щиро і шляхетно. Присутні знають, та певне чули й ви, що я караюсь важкою хворістю. Все, що вчинив я, вам вразивши натуру, честь, чуття, перед всіма це безумом зову. Лаерта скривдив Гамлет? Ні, не Гамлет. Що Гамлет був сам в розбраті з собою, і бувши не в собі, Лаерта скривдив? Не Гамлетів це вчинок, він не винен. А чий це вчинок?
безуму його. Як так, то в колі скривджених сам Гамлет, безумство – ворог бідному йому. На зібранні цім, пане, зрікаючись, що мав я намір злий, прошу повірити вас щиросердо, що я, метавши стріли край домівки, небачно брата вразив. Лаерт: так, я вдовольнився в чутті, яке мене найбільш повинно до мсти штовхати. Та в питанні честі, що осторонь стоїть, я не мирюсь, аж доки від бувалих суддів честі почую заклик та умови миру, що не зганьблять моє ім'я. А доти приймаю вашу приязнь яко приязнь, яку не покривлю. Сторінка 189. Гамлет: я рад сердечно, й на братній поєдинок чесно йду. Подайте нам рапіри, Лаерт, і для мене. Гамлет: як прикрашають зброю цю оздоби. Я буду за прикрасу вам, Лаерте, на тлі мого невміння хай ваш хист блисне, мов зірка в хмарі. Лаерт: ви кпите? Гамлет: ось вам рука, що ні. Король: рапір їм, осріку. Небоже Гамлет, заклад ти знаєш? Гамлет: добре знаю, пане. На слабшу сторону заклались ви. Король: я не боюсь, я бачив вас обох. Він поспритнішав та дає нам фору. Лаерт: ця заважка, дозвольте мені іншу. Сторінка 190. Гамлет: ця по мені, завдовжки рівні всі. Осрік: так, ясний пане мій, готується до змагання. Король: поставити на стіл ковші вина. Як Гамлет влучить вперше або вдруге, чи третім нападом сквитає вдари, на всіх бійницях гримнуть хай з гармат. За Гамлета король підійме келих, перлину в нього вкинувши дорожчу на ту, що штири королі носили в короні данській. Дати чари нам, хай тулумбаси сурмам повістять, а сурми всім на чатах гармашам, гармати небу, небеса землі, що п'є король за Гамлета. Почнім же, а ви, судці, слідкуйте пильним оком. Гамлет: почнім. Лаерт: почнім, мій пане. Б'ються. Гамлет: раз. Лаерт: ні. Гамлет: суд. Сторінка 191. Осрік: удар, удар виразний. Лаерт: добре, знов. Король: стій, чару, Гамлете, цей перл тобі, твоє здоров'я. Сурми: стрільба закону. Дати принцу келих. Гамлет: я ще зітнусь. На час відставте трунок, почнім. Б'ються. Ще вдар, визнаєте? Лаерт: так, дотик, дотик, згоден я. Хоч витри лоб, тобі на щастя королева п'є. Гамлет: ласкава пані. Король: ні, не пий, Гертрудо. Королева: мені, мій пане, хочеться, пробачте. Сторінка 192. Король набік: отруєна ця чара, ох, запізно. Гамлет: я, пані, ще не вільний пити зараз. Королева: ходи, я втру тобі лице.
Лерт. Тепер, мій пане, вдарю вже, король, навряд. Лерт набік. Одначе, це не влад з моїм сумлінням. Гамлет. Почнім, Лаерте, лиш не бавтесь. Будь ласка, випадайте з палом, з серцем. Ви ж не за ляльку маєте мене? Лаерт. Так кажете? Почнім. Б'ються. Осрік. Нічого, ані в кого. Лаерт. Тепер держись. Лаерт ранить Гамлета. Далі в сутичці вони міняються зброєю. Гамлет ранить Лаерта. Сторінка 193. Король. Розняти. Розпалилась. Гамлет. Ніще. Королева падає. Осрік. На поміч королеві. Гей. Гораціо. В крові той і той. Що вам, мій принце? Осрік. Що вам, Лаерте? Лаерт. Попав кулик в свої тенета. Осрік. Мене вбива моє лукавство власне. Гамлет. Що з королевою? Король. Зумліла, углядівши кров. Королева. Ні, ні. Питво, питво. Мій сину Гамлет. Питво, питво. Отруєно мене. Умирає. Гамлет. О, чорне діло. Гей, замкнути двері. Це зрада. Де вона? Лаерт падає. Сторінка 194. Лаерт. Тут, Гамлете. Ти, Гамлете, вже вбитий. Ніякі в світі ліки не врятують, в тобі нема життя й на півгодини. Знаряддя зради он в твоїй руці, нагострене й затруєне. Підлота моя на мене вістря повернула. Глянь, я лежу, щоб не вставати вже. Отруту матір випила твоя, не можу більш. Король, король виною, Гамлет, жало отруєне, роби своє, отруто, коле короля. Усі зрада, зрада, король, рятуйте, друзі, в мене ж тільки рана, Гамлет, ти. Кровозмісний, вбивчий, клятий данцю, допий свій трунок. Ось тобі твій перл, рушай вслід матері моїй. Король умирає. Лерт. Розплата заслужена. Він сам дання варив. Простім, брат брата, Гамлете шляхетний, хай не паде на тебе смерть моя та батькова, ані твоя на мене. Умирає. Сторінка 195. Гамлет. Хай небо простить. За тобою я йду. Я мрець Горацію. Матінко, прощай. А ви, що дивитесь, бліді й тремтячі, статисти й глядачі страшного дійства, коли б був час, бо смерть цей наглий стражник спішить за рештом. О, я би вам повів, та де вже там, Горацію, я умер, а ти живеш, повіш про мене правду, не втаємниченим, Горацію. Не покладайтесь, я більше давній римлянин, ніж данець. Ще трохи трунку є, Гамлет. Якщо ти муж, кинь келих, дай. В ім'я небес віддай, Гораціо мій. Що за щербате ймення? Як не розкрити все, лишиться по мені. Якщо мене в своїм берігте серці, відстроч своє блаженство ще на час, ще подиши на цім жорстокім світі і повість розкажи мою. Здалека марш і постріли за коном. Що там за гомін, войовничий? Осрік.
Молодший Фортінбрас звитяжно з Польщі вертає і воздає послам англійським ясу вояцьку. Сторінка 196. Гамлет. Ех. Не вчуть мені вже з Англії вістей, та почуваю я, що Фортінбрас – обранець наш. Йому мій мручний голос, так і скажи, з'ясуй йому джерела того, що скоїлось. Тепер мовчання умирає. Гораціо. Розбилось чесне серце, спи, ласкавий принце. Хай сон миянголів твій сон колишуть. Марш закону. Чом бубни блищають? Входять Фортінбрас, англійські посли з барабанним боєм, корогвами та почтом. Фортінбрас. Де те видовище, Гораціо? Пощо прийшли ви? Як пожалій страхи, то дальш не йдіть, Фортінбрас. Все про різню кричить. О, смерть пихата! Що за бенкет готуєш вічній тьмі? Що стільки королів єдиним махом поклала трупом ти, перший посол? Страшна картина. Сторінка 197. Перший посол. Спізнились наші з Англії вістки. Не вчують уші, що нас мали слухать, про те, що наказ дійснено його, що Розенкранц і Гільденстерн вже мертві, нам дяка буде з уст чиїх, Гораціо. Не з цих, хоч би вони ще й дихали для дяки, ніколи він не дав би їх на страту. А що вам просто на кривавий суд? Вам з Англії, вам з походу на Польщу прибути впало. Хай ці теплі трупи на помості високім покладуть. І я повім, не знаючому світу, як сталося це все. То буде повість про люті, крив'яні, нелюдські вчинки, про вбивства темні, про страшні розплати, про жертви сили, хитрощів і зради, і на сам кінець про замір підступний, що впав на голови призвідцям. Правду скажу про все. Фортінбрас. Спішім про те почути. І скличмо найповажніших на раду. А я з жалем прийму належне щастя в цім королівстві є й мої права. Судьба мені їх велить ознайомити. Гораціо. Про це мені теж випаде сказати. З тих уст, чий голос багатьох потягне, та краще враз це довершити, доки народ в нестямі, щоб не сталося шкод ні бунту, ні інтриг. Сторінка 198. Фортінбрас. Чотири капітани, хай по-вояцьки Гамлета несуть на поміст. Він в живих явив би нам взірець монарха, а в останню путь стрільба в полках, музика військова, хай проведуть його. Забрати геть тіла, картина ця в бою доречна, тут не до лиця. Військам велю огонь,
жалібний марш, виходять